І ми вже маємо зв'язок з Роман Грищук, кандидат у депутати від партії «Слуга народу» та керівник «Мама Хохотала». Вітаємо вас, пан Роман. Вітаю вас. Вітаю. Пан Роман, чим будемо хохотати в наступних парламентських виборах? Прикольний каламбур. Я не кандидат, нещодавно вже завезли результати в Центральну виборчу комісію. Ми перемогли на своєму окрузі, тому можна сказати, що це, я не знаю, як 2 дні правильно називатися, тому що вже не кандидат, але ще не народний депутат. Ну, ви ще залишаєтеся керівником, правильно, «Мама Хохотала»? Ну, формально так, але я вже більше ніж 1,5 місяці не з'являюся на роботі, тому що повністю були вже в виборах, зараз в політичній діяльності. Пане Романе, чим будете займатися в парламенті? Якщо коротко, я частина великої партії «Слуга народу», тобто я буду займатися втіленням програми партії. І особисто мені хотілося працювати в комітеті освіти. В комітеті освіти над чим, зокрема, будете працювати? Над покращенням, якщо знову ж таки сказати так більш поверхнево, над покращенням якості освіти. А як ви будете допомагати кримським татарам, які живуть в окупованому Криму, і також на материковій частині, вступати в українські вищі заклади? По-перше, не тільки кримські татари, є ще велика кількість українців, які зараз знаходяться в окупованому Криму. Зокрема, мої друзі, мені дуже було приємно, коли з окупованого Криму мене вітали з перемогою. Тобто це, так як ви будете допомагати їм? Дивіться, потрібно допомагати, потрібно надавати можливість, щоб вони приїжджали і отримували вищу освіту у нас тут в Києві, по всій Україні. Добре, дякуємо вам. Поки ми не маємо конкретних рецептів від вас, побачимо в майбутньому, сподіваємося. Знову ж таки, якщо в когось є конкретні рецепти, і ви знаєте, як це зробити. Ні, ну ви ж депутат майбутній. Я повністю до зв'язку. Пані Альбіна, депутат – це представник народу. Який допомагає народу. Який допомагає втіленню ідеї народу. Тому якщо в когось є ідеї, які можуть через мене, як депутат, як інструмент втілитися, я з радістю прийму.